В Україні зараз понад 170 діючих банків. За кількістю банківських філій країна посідає одне з провідних місць у Східній Європі. Але чи всі фінустанови відповідають високим стандартам надійності і надають якісний сервіс для різних клієнтів? Чим партнерство з банком може бути корисним для підприємців, ми запитали у самих банкірів. Расчетное кассовое обслуживание – это один из главных инструментов банковского обслуживания для бизнеса. Вот мы предлагаем нашим клиентам несколько пакетов РКО на выбор. Вот, пакет «Эконом» характеризуется небольшой комиссией за открытие счета и проведение платежей. Вот пакет «Безлимитный» рассчитан на более крупные предприятия с объемом платежей более 100 в месяц. Отдельно мы предлагаем тарифный пакет для частных предпринимателей. У Донецьку, як промисловому місті, багато компаній-учасників зовнішньоекономічної діяльності. Для них в Укрсиббанку пропонують гнучкі умови роботи з валютою. Вартість послуг залежить від обсягів операцій, а тариф зменшується зі збільшенням суми операції. Для учасників ВЕД большое значение имеет перевод средств в Украину и из Украины. Наш клиент может работать со своими контрагентами в более 100 валютах мира. При этом клиент имеет один счет в Укрсиббанке в долларах США и евро. Щоб розібратися в тонкощах цих банківських продуктів, підприємцям потрібна професійна підтримка, і фахівці цієї фінустанови готові їм допомогти. Наприклад, банк пропонує безкоштовні семінари. Їх мета – проконсультувати підприємців, розібратися в складних питаннях, таких як особливості українського законодавства і тонкощі документообігу. Такі заходи Укрсиббанк організовує в різних містах України другий рік поспіль. Напередодні у Донецьку відбувся вже другий семінар у цьому році. Мы приглашаем главных бухгалтеров предприятий, руководителей бизнеса, а также собственников предприятий. Вот. Темы семинара выбраны исходя из пожеланий наших клиентов, а также наших потенциальных клиентов. Это актуальные злободневные темы по налогообложению, по новому налоговому кодексу і так далі, і так далі. За словами банкірів, ці заходи проводяться для того, щоб стати більш зрозумілим для клієнтів у всіх аспектах, починаючи від зрозумілих фінансових інструментів і закінчуючи індивідуальним підходом і професійною консультаційною підтримкою.